Хустка в культурі українців мала вагоме значення. Вона супроводжувала людину від самого народження до її смерті. Нерідко хустку використовували в українських народних обрядах, а різні поєднання кольорів та орнаментів мали особливе значення. Якщо, наприклад, на хустині зображені листочки барвінкові, це означає, що коли вишивальниця вишивала, вона власне вкладала в такі різні свої побажання, сподівання, мрії, щоб коханий її хлопець вився, як барвінок в'ється в лісі. Коли на хустині вишивалися ружі червоні, це було символом того, що має бути щасливе сімейне життя. Рідше зустрічалися птахи. З нагоди Дня української хустини, який відзначають 7 грудня у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї, представили виставку «Хустина – оберіг жіночої краси». Для неї організатори зібрали понад сотню головних уборів, витканих на початку минулого століття. Серед них і традиційні намітки. Намітка була головним атрибутом жінки, яка оберігала її все життя. Коли дівчина виходила заміж, як ви знаєте, ставили діжу, на діжу садили молоду дівчину і покривали наміткою. Коли народжувалася дівчинка, всі несли намітку до молодої породілі і до повитухи, яка приймала новонароджену дівчинку. Також, коли помирали жінки, молоді труни їх замотували наміткою. Найцікавішою частиною виставки став майстер-клас із зав'язування хустини різними старовинними способами. Деякі з них притаманні конкретному статусу жінки або події. Наприклад, заміжні жінки повинні були зав'язувати хустку інакше, ніж молоді дівчата. Важливо в хусті завжди орнамент витягувати на чоло, тому що жінка вона не могла носити віночки вже відповідно свого статусу, але жінка вона завжди хотіла гарно виглядати. І, власне, за допомогою хустки вона, оці зараз ви побачите, такі робила вінкоподібні елементи, які виглядали у вигляді хустки. До речі, оці торки не при всіх методах, але в деяких треба ховати всередину. Завітати у Тернопільський обласний краєзнавчий музей, аби переглянути виставку «Хустина – оберіг жіночої краси» можна протягом грудня.